Новий атракціон для любителів полоскотати нерви у самому серці Лондона. Канатний шлях, розташований на висоті 35 метрів, відкриває панораму всього середмістя британської столиці. Охочих пролетіти на великій швидкості чимало. Про перші враження від атракціону – далі у сюжеті. До такого атракціону більше готуватися, аніж потім насолоджуватись ним. Кріплення для підстраховки перевіряють щонайменше два інструктори. Дають останні настанови і в дорогу. Цим маршрутом можна побачити палату громади і лондонське око, а також Крістал Пелес. Це найкраща панорама, яка постає перед очима. Кращої годі й шукати. Розгледіти панораму самого серця Лондона вдається не усім учасникам. Яким би захоплюючим не був краєвид, від хвилі емоцій учасники часто заплющують очі. Це фантастика, нам дуже сподобалося. Ми в Лондоні лише на кілька днів і думали, що обов'язково маємо спробувати зробити це. Це дуже весело, дуже хвилююче. За порцією адреналіну на вежу канатної розваги шикуються черги. Серед учасників чимало дівчат і жінок. Екстремальний атракціон став на диво популярним серед представниць слабкої статі. Насправді, коли я тільки організовував цю розвагу, думав, що популярною вона стане серед чоловіків від 18 до 35 років. Але виявилося, що майже половина з усіх охочих – дівчата. Маршрут канатної розваги у серці Лондона нині найшвидший і найпопулярніший серед британців і туристів. Стартував новий проект нещодавно і, на відміну від бейсджампінгу, приваблює не стільки екстримом, скільки краєвидами, які відкриваються перед очима. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».